Розтрощені кілька автівок і пошкоджені східці магазину. Це результати нічних пригод п'яного водія автобуса в Умані. Про це повідомляють надзвичайні новини. Кермувальник маршрутки спочатку протаранив два автомобілі, потім його авто зависло на дверях місцевого магазину. Сам водій заявив, йому стало зле в дорозі. Тоді як перевірка показала алкоголь у крові. Тепер чоловік буде відповідати і за кермування на підпитку, і за розтрощені авто. Водій автомобіля «Мерседес» вдаряється в автомобіль «Міцубіші Аутлендер», який був припаркований. Потім вирулює на смугу зустрічного руху, здійснює зіткнення з автомобілем «Пежо», автобус рухається по інерції і зупиняється в східцях.